Доброго ранку, в студії Оксана Туз. У Рівному легковик в'їхав у вантажівку. Є травмовані. Сталося це 18 січня, близько 9 години вечора у Рівному на вулиці Макарова, повідомила пресофіцерка поліції області Катерина Загурська. 72-річний водій автомобіля «Шкода Фабія» допустив наїзд на припаркований автомобіль «Рено» із напівпричепом. Внаслідок ДТП водій легковика отримав осаднення та відмовився від госпіталізації. У 73-річної пасажирки медики діагностували політравму та забої. Як розповіла Катерина Загурська, у водіїв за результатами освідування ознак сп'яніння не виявили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Рівненського відділу поліції розпочали досудове розслідування. На околиці Рівного підпалили дві автівки. Інцидент стався вчора, 19 січня, близько 5 години ранку. Про це Суспільному повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. Сталося усе в районі вулиці Льонокомбінатівської, що юридично належить до Рівненського району, а саме біля мийки самообслуговування. Зі слів речника, рятувальників горіли BMW X5 та Mercedes-Benz S320. Їх швидко загасили, авто вдалося врятувати, салони не пошкоджені. Характерне загоряння знизу біля водійських сидінь може свідчити про підпал, додав речник. У цьому році це перший підпал авто на Рівненщині. Прес-службі поліції повідомили, що з місця події вилучили пожежне сміття. Поки що відомо, що машини не належать представнику влади чи публічній особі. У ніч на неділю на Дубенщині горіла господарча будівля. Про це повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. На місце події у село Стара Миколаївка направили черговий караул рятувальників та місцеву пожежну команду. Пожежа виникла у блочній критій черепицею господарчій будівлі. Ліквідували рятувальники пожежу о першій ночі. Вогонь знищив покриття, пошкоджено речі домашнього вжитку. До ліквідації було залучено дві автоцистерни та 8 рятувальників. Причини та завдані збитки, за словами Дмитра Мельника, встановлюють фахівці. 16 січня в український прокат вийшла стрічка режисерки родом з Рівного Христини Сивола під назвою «Віддана». Це її перша повнометражна робота, відзнята за мотивами роману сучасної української письменниці Софії Андрухович. Події фільму розгортаються у Станіславові другої половини 19 століття. Нині це Івано-Франківськ. У Рівненському кінопалаці «Україна» стрічку показуватимуть два тижні. Перші сеанси відбулися цієї суботи і неділі. Учора ж режисерка відвідала рідне місто та поспілкувалася із глядачами на творчій зустрічі у майстерні міста. Найстрашнішим було на початку те, що фільм історичний. І мені я думала про те, що а як це зробити, тому що я не знаю цю епоху досконало. Ніхто з нас там не жив, ми не знаємо, як це відбувалося, особливо якщо стосується якихось побутових речей. Ну, типу там, як вони готували їсти, де вони зберігали їжу. Ну, якісь там речі, які просто от те, що для нас дуже звичне, ми не знаємо, як це було в 1900-му. Це улюблена справа головної героїні – готувати. Це її пристрасть, і без цього фільм не міг відбутись. Це зовсім не схоже на книгу. 10 команд, переважно з обласного центру, цьогоріч змагатимуться у відкритій зимовій першості Рівного з футболу пам'яті тренера Володимира Шморгуна. Турнір проводять уже майже 50 років поспіль. Стартував він 18 січня на запасному полі стадіону «Авангард», а завершиться 29 лютого. Щосуботи і щонеділі спортсмени гратимуть 5 ігор. На першому етапі учасники зіграють в одне коло, потім 8 найкращих продовжать боротьбу на виліт. Чинним чемпіоном першості є рівненська команда «Понеділок». Торік вона була найкращою серед 15 команд. Був започаткований як зимовий турнір на призи газети «Червоний прапор». От так колись придумали хлопці, і щоб взимку не нудьгувати, бо не всі тоді грали ще в хокей. А футболісти за такий турнір започаткували. От, і деякі ветерани ще живі і зараз. Хто це пам'ятає, як воно все починалося? Спочатку на полі тракторного заводу, в старій площадці грали там. А потім, якщо він набув такої популярності і кількості учасників, то почали проводити от на цьому полі, яке було тоді збудовано, запасне поле. Як бачите, ми
з чого починали, до того і мусили зараз повернутися. Люди зрозуміли, що це практично безкоштовне НТЗ, навчально-тренувальні збори. Всі хочуть бути в спортивній формі, в хорошій. От. Приємно, що з'явилися нові команди, але практично в них грають всі рівненські футболісти, вихованці з Дюшор Верес. Наразі це все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А зараз у студії з'являться мої колеги Анастасія Захарчук та Максим Коломис.